Кота Халатик, найстильніший співак Монатик. Артист продовжує збирати нагороди. Цього разу від модного журналу «Ель». Кому ще вручили глянцеву нагороду, дивіться просто зараз. Хіба телепортації? У декораціях кіностудії Довженка справжній Париж. Світські мадам і місьє зібралися на церемонії нагородження «Ель Стайл Awards». Джамала, бонсуар! Сьогодні ми ніби на паризьких вулицях. За останній час вашій родині було багато свят. Це і річниця знайомства з чоловіком, і день народження чоловіка. Все це святкували в Грузії. Я, наскільки знаю, ти дівчина, що не п'є. То навіщо ж в Грузію було їхати святкувати? Я тобі розповім чесно і відверто, що я поїхала в Грузію саме тому, що там відбувався концерт Бьорк. Бьорк є моя улюблена співачка. Вона тільки за минулий рік виступала 5 разів взагалі. А тут 2 концерти і в Тбілісі. Ну, це просто був подарок. Що подарувала чоловіку? Джинси і світшот. Таке, що потрібно завжди. Яким було святкування дня народження, самого дня народження? Є в нас дуже такі шалені друзі, вони зустрічали нас. І вони влаштували нам свято у самому крутішому ресторані в Грузії. Там були танці, спів традиційний. Ти їздила до Тбілісі побачити наживо виступи Бьорк. Бьорк має свій стиль. Чи є в тебе ікони стилю? На кого тобі хочеться бути схожою, можливо? Подобається деякі наряди Ріани, мені подобається Маріан Котіар. Я, наприклад, везла Бьорк подарунок, корона з крильями. І я везла їх через кордон, і всі б хотіли їх там щось потрогати. І казали, що не можна везти в салон. А я кажу, ні, не чіпайте, це для Бьорк. Я придала цю корону Бьорк. В Тбілісі наступного місяця буде приймати дитяче Євробачення. Можливо, тебе запросили на дитяче Євробачення, і ти знову поїдеш в Тбілісі наступного місяця. Я можу сказати, що я дуже щаслива, що від України буде їхати Настя Багінська, яка є учасницею «Голос України». Її давно вже знаю, я за нею давно вже спостерігаю. Що добре в дитячому Євробаченні, що нема такої відповідальності в дітей. Вони не привозять конкурс до своєї країни. Вони просто приймають участь. І це, мені здається, дуже правильно. Я вболіваю за це просто як громадянка. Радість гурманам частують гості церемонії з французьким шармом. Паштет з телятини, тигрові креветки та качка в малинові глазурі. Лесі, зовсім нещодавно тебе був ювілей, 30 років, вітаємо тебе. Пишних святкувань не було, тобто все ж таки ти вирішила, що нема чого святкувати. Не така вже весела дата. Хай лунають тости, тости, тости. Я дуже рада, що цього року я святкувала день народження нарешті вдома, а не так, як в минулому році десь в Намібії, в позаминулому, в Зімбабве. В вузькому колі родичів пройшло, відгриміло моє 30-річчя. Вибач, я тебе не запросила, тому що в мене родичі дуже рідко мене бачать. Якщо б моя вагітна невістка побачила ще й тебе, вона б так зраділа, що на місяць раніше бродила. Вік 30, не страшно? Ні, не страшно. Взагалі, я за цей короткий період свого життя зробила дуже багато. Я багато подорожувала, я зробила вклад в туристичні напрямки нашої країни.
України. Ти продовжуєш багато подорожувати. Тобто за свою кар'єру телевізійну ти не наподорожувалася. Ті 62 країни, які ти відвідала, тобі замало. Я взагалі кажу, що 130, бо деякі країни я рахую як одна за дві, а деякі, знаєш, одна за три. Хочеться кудись повернутися. А в Україні як добре. А закруточки. Під час зйомок все настільки швидко, що ти навіть інколи не пам'ятаєш. Десь був такий класний пляж, а де це? В'єтнам? Чи де це було? І не можеш згадати, в якій це країні. Французький шансон від Олега Скрипки. Розважають стильну публіку «Поплі від Оплясова». В справжньому Парижі ми з вами були, а тепер зустрілися у декорації. Ми їли круасани разом. Настільки класна декорація, що навіть бруківка зроблена. Ви, як людина, яка знає кожен закуток у Парижі, прожила там дуже довго, ви точно знаєте, відтворення якої вулиці ось це, де ми стоїмо. Це бульвар Сен-Мішель. Це такий дорогий Париж, насправді. Це такий історичний дорогий Париж. Монпарнас. Це нижчі сцени. Сьогодні костюмчик підбирали відповідний. Костюмчик сидить. Це стіль гаврош, це кепі гаврош. Мені, до речі, тут подарували це кепі теж на Довженка. Я знімався в одному фільмі і мені там подарували. Людина, яка прожила якийсь час у Франції, залишається напівфранцузом назавжди. Що з побуту французького перейшло у побут український? Французи мене навчили любити вино, безумовно, розбиратися в сирах. Перший сир мені подарували дуже дорогий. Я привіз, хотів, щоб моя мама скуштувала. Я поклав в холодильник. Приходжу ввечері, мама каже, там щось в тебе завонялось. Каже, там якийсь сир в тебе пропав, я його викинула. А він там ціле состояння, цей сир. Сина Устима продовжує робити зіркою. Сьогодні на вечірці він був на сцені, співав. Так просто його не можна запросити на сцену, треба подаруночок. Ну не подаруночок, а гонорар. Він каже, ти ж отримуєш гонорар? Я кажу, так, ну а я? Треба бути чесними перед дітьми, так що я сьогодні поділюся гонораром з Устимом. Танці по-французькому серед гостей модного глянцю. Балерина Катерина Кухар та хореограф Олена Шевченко. Катерино, сьогодні ви як справжня парижанка на паризьких вулицях у пальті, але в босоніжках. Тобто ніякий холод не може вас злякати. Все заради краси. Мені так захотілося чогось осінніх оттінків, Парижа, Монамур. Насправді ви любите шопінг, любите нові речі, любите одягатися. Є історія в вашому житті, коли в одному з магазинів вам так сподобався кардіган, що не могли втриматися. Ви затратили свою зарплатню, ще й у чоловіка позичили. Чоловік – це колишній. Да, бывший муж ішов, кардіган остався навсегди, це прекрасно. Кардіган був Louis Vuitton, а я коли сьогодні одягалась, я дійсно на нього поглядувала. Він такий дуже теплий, з кашеміра, я думала його одягти. Наскільки часто трапляються такі ситуації з вами, що якась річ дуже подобається, і навіть якщо вона дуже дорога, але все одно ви себе балуєте таким чином? У жінки можуть бути якісь недостатки. Я не п'ю, не курю, спортсменка, комсомолка, ну хоч щось повинно бути. Ви шопоголік? Так, кстати, вот этот кардиган послужил моим началом разрыва. Розуміли, що якщо чоловік позичає вам гроші на кардиган, а не сам біжить його купувати, то треба виганяти того чоловіка з дому. Ну, це було першим дзвоночком. Зараз ваш нинішній чоловік одразу розуміє натяки, що вам подобається, і купує вам подарунок. Таке теж трапляється? Ну, так, да, він знає, що якщо от я з вещью, з чим-то, що мені подобається, якщо я з цим пересплю, і я опять її захочу, то потрібно брати. Хороші сапоги, треба брати. Oh,
Олена, тебе можна привітати. В твоєму житті чергові танці з зірками закінчилися. І ти нарешті можеш відпочити. Я вернулась в сім'ю, вспомнила свої обов'язки, обов'язки жени. В конце концов, я приготувала поїсти, наповнила холодильник, обустроила бит. У фіналі танців з зірками ви з Ахтемом Сейтаблаєвим танцювали кримсько-татарський танець. Тепер всі серця кримсько-татарського народу біля твоїх ніг. Отримувала якісь відгуки? Я так переживала. Очень, во-первых, танець очень специфічний сам по собі, народний танець. Там є техніка рук. Во-вторых, тема така очень болезненная. Ахтем мені почти каждый день говорит о том, что ему приходят постоянные сообщения в Facebook, в социальные сети о том, что все в восторге от того, как мы исполнили этот танец. Цей кримсько-татарський танець дався тобі важко ще й тому, що ти танцювала, про це ніхто не знає, зі склом в черевиці. Дмитро Комаров розбив келих вина поруч з тобою. Як взагалі це трапилося? Ми сошлись з Комаровим на тому, що він мені отомстив за той танець, який ми танцювали вместе. Тому що в тому танці, якщо ви пам'ятаєте, він був гейша, я самураєм. Я в кінці відкручую йому голову, зворачиваю йому шею. Красне вино мені полетіло на бежеве плаття. Стилісти, слава Богу, знайшли прекрасніший вихід. Вони просто облили все плаття. Весь подол для того, чтобы это выглядело хоть как-то, я не знаю, в стилистике, потому что иначе это было невозможно стирать так быстро. Оно из-за этого стало немного тяжелее, это платье, и плюс ко всему стало немного длиннее, плюс песок, и я танцую, понимаю, что я просто спотыкаюсь. А слава богу, осколки, там был небольшой осколок, но его вовремя вытащили. То есть, при этом я одевала туфли, стилисты быстренько почистили мне обувь, слава богу. Українцями визнали телеведучу Марію Єпросиніну, дизайнера Андре Тана і співака Монатика. Найстильніший співак. Тепер офіційно. Нагороди за стиль приємніше отримувати чи неочікуваніше, ніж за пісні? Не знаю, що з цим робити. Це ж так просто із дому вийти вже не можна. Потрібно пам'ятати про своє звання. Але якщо рівняти музику та стиль, я за стильну музику. Судячи з того, скільки різних варіантів вбрання бачать глядачі, то в тебе гардеробна кімната, напевно, більше, ніж в дружини. Ні, не більше. І ще справа в тому, що я такий не консерватор в цьому плані. Я раз там в півроку збираю все, що вже не буду носити, і віддаю туди, куди всі знають. І де ходять люди в халатах від Монатика? Ні, ось халати ні, халати це святе, халати залишаються вдома. Хто в шапках твоїх ходить? Де ці люди? В шапках дуже багато ходить людей, які приходять на концерти, бо я їх весь час гублю. Буває, коли на ейфорії ти знімаєш і кидаєш, буває таке. А буває, вона просто сама падає, і потім ти дивишся, вона зі сцени зникла. Ну, якось людей просити віддати шапку, це останнє якесь діло. Нещодавно ти був у Лондоні, була велика подорож з екскурсіями. Був і шопінг. Дуже класний там відділ Фенді. Я обожнюю чоловічі Фенді. Ти є прихильником Карла Лагерфельда, який шиє для Фенді. Що купив в Лондоні? Тому що фотографувався з пакетами, бачили ми, що щось прикупив. Так, ось цю річ купив якраз в Лондоні у Фенді. Для мене Фенді це такий молодіжний розділ Карла Лагерфельда. Ну дійсно, тому що він додає якусь таку яскраву завжди нотку в дуже, здавалось би, такі елегантні і прямі речі. Сьогодні тебе відзначили не як дизайнера, а як героя світської хроніки, тобто як завсідника світських заходів. Який то світський захід без Андре Тана? Виходить так?
Мне кажется, что меня больше сейчас можно застать дома, потому что после рождения дочери я в лучшем случае выхожу раз в два месяца, потому что я, наверное, сейчас больше показываюсь на телевизоре, чем на светских мероприятиях. Сегодня няня с ребенком, поэтому вахту сдал, вахту принял. Тобі зовсім нещодавно був ювілей. Хочемо тебе ще раз привітати. Вирішив не влаштовувати святкувань, а сховатися. Ми з моєю сім'єю, з супругою Аліною, з дочкою уїхали в Париж, тому що, ну, це для мене особливий город, знаковий город. І ми просто збіжали, бігали по музеям і так далі. Тому що я подумав, що зараз праздновати день рождения 35 років, да, це круто, класно, але я не зможу пригласити всіх своїх знайомих, у мене їх слишком много. Була б ось така вечірка, чи більша? Примерно така, я думаю, примерно така, але таких декорацій за 20 мільйонів я не зможу зробити, тому вирішив просто убежать от всех. Тетяно, Таяно, зовсім нещодавно вийшла нова пісня і новий кліп. З кожним відеокліпом від Алана Бадоєва ваша творчість стає все більш і більш еротичною. Навіть лячно подумати, що далі. А як знімаються актори у фільмах? Це мистецтво. Це мистецтво і воно красиве мистецтво. Тому немає чого тут стидатися. У нас вийшло, знаєте, таке дуже естетичне французьке кіно. Відео дуже пристрасне. Напевно, для нього мало бути натхнення. Можливо, вже з'явився чоловік, який надихає. Це мій цей альбом, який називається «Тримай мене». Він навпаки був викликаний не натхненням від чоловіка, а навпаки закликом. Тобто я його кличу, чекаю вже в майбутнє. Це рекламний ролик нареченої Таяни показала всі принади. Хіба що номеру телефону внизу немає. Ну, нехай буде так. Сьогодні ми на стильній церемонії, наскільки я знаю. Коли були маленькою, ще починаючою співачкою, самі собі шили вбрання. А зараз? Мені шила мати, а я малювала і розповідала, що я хочу. Був такий ще журнал «Бурда». Я відти вирізала мамі малюнки, вона мені робила викройки і шила. А одного разу я вирішила, бо раз в мене мама швія, і щоб я її не напрягала постійно щось мені шити, вирішила пошити собі штани. Я викроїла дві однакові штанини і їх так зшила, що посередині, де мала бути молнія, там така була дирка. Ну, коротше, не вийшли в мене ці штани. З того часу я зрозуміла, що це не моє абсолютно шити. Але до сьогоднішнього дня деколи придумую собі моделі одягу, і в мене є швачки, модельєри, які зі мною працюють, допомагають мені і відшивають.